Всім привіт! Мене звати Паша, і я тут, щоб представити Максима Макаревича. Максим, можеш включити з камеру, щоб тебе бачили. Так, Максим розробник блокчейну на Rust в компанії Upside.gg. Зараз він працює над розробкою смарт-контрактів для екосистеми Solana та інтеграцією Web3 провайдерів. Але також Максим вважає себе фулстак розробником. Він має 10-річний досвід роботи в C++ в фінтех-індустрії, але з 22-го року, як і всі ми, хтось раніше, хтось пізніше, використовує Rust як основну нашу мову, свою мову програмування. Також Макс любить подорожувати. Доповідь Макса буде про екосистему баз даних в Расті, але перед тим, як передати Максу слово, я маю сказати, що ви можете задати питання за допомогою віконця QA. Задавайте питання протягом всієї доповіді, але відповімо ми на них вже в кінці. Кнопочка QA у вас внизу панелі з доповіді знаходиться. Також можете писати в чатік, але не забудьте, що в чатіку там, скоріше за все, треба переключити режим з писати тільки доповідачам to everyone, щоб писати для всіх. А тепер, Макс, тобі слово. Так, всі мене чують. Всім привіт. Мене звати Максим Макаричев. Сьогодні розповім про бібліотеки по роботі з базами даних в екосистемі Rust. Трохи про себе. Маю більше 10 років досвіду, переважно C++, в Embedded та Server-Side. Починаючи з 2017 року познайомився з Rust. Наразі розробляю смарт-контракти на Rust та бекенд в компанії Upside. Перед тим, як перейти до розгляду бібліотек, виділимо основні критерії відбору, які виділяють популярні бібліотеки. Продуктивність. Наскільки швидко відпрацьовують запити, швидкість компіляції та написання коду. Підтримка багатопоточності. Чи можливо працювати в багатопоточному середовищі та виконувати паралельно запити і отримувати результати. Підтримуємо одну базу даних, так, чи якусь множину баз даних. Рівень абстракції. Чи будемо писати запити на чистому SQL, чи капсулює основну складність ORM. Складність написання біндінгу типів, масивів, написання міграцій. Підтримка ком'юніті. Кількість проблем, відповіді на питання, частота релізів. Функціональність. Підтримка останніх версій TLS, складні запити, чи, наприклад, можемо виконати ролбек і транзакційність, підтримка стрімінгу результатів. Підтримка синхронного програмування, connection пулів, зручні та функціональні інструменти. Чи можемо ми згенерувати міграцію, чи виконати міграції, логування, трасування та інше. Стабільність та зрілість проєктів. Розглянемо основні підходи в екосистемі Rust. На першому рівні виділяємо написання протоколу взаємодії з базами на чистому Rust, чи то біндінги, врапери над C інтерфейсом. На другому рівні примітиви на базі connection, statement, query, result. І на найвищому рівні, на третьому, object relation mapping. Перед тим, як перейти до бібліотек, хочу анонсувати наше опитування, так, якими ви користувалися базами бібліотеки по роботі з базами даних. Так. І так, на першому рівні базовому ми маємо написання на чистому Rust протоколу чи біндінги. Біндінги – це foreign function інтерфейси, завраплені січні виклики функцій. Звичайно, можна написати все вручну з нуля, але як рутинна робота, мапити всі типи, функції, структури, то є у нас тула автогенерації, як RustBinGen. Всі основні проекти використовують RustBinGen. Тобто ніхто не пише вручну біндінги. Як це виглядає? На прикладі PQSys. Тобто
врапимо ми libpq, сішну бібліотеку, прокидуємо всі типи через extend-c. Тобто дізель, можна побачити це в дізелі на прикладі чи то PQC для Progress, чи MySQL, чи libsqlite. Звичайно, можна імплементувати протокол з нуля. Тобто ми отримуємо безпечність коду Rust, швидкість. Даний підхід використано в Tiberius бібліотеки, тобто вона імплементує TDS протокол взаємодії з SQL, Microsoft SQL, а також SQLX для роботи з Postgres, SQL чи MySQL. Тобто розбираємо протокол, серіалізуємо, десеріалізуємо дані. На другому рівні виділяємо бібліотеки, які працюють з Connection State Inquiry Result. І перший популярний представник – це SQLite, тобто підтримує тільки SQLite, коли нам достатньо працювати тільки з базою на диску чи завантажувати в пам'ять. Підтримує SQLite версії 3.14 чи новіше. Біндінги, використовує біндінги через libsqlite. Бібліотека синхронна, можна під'їдати пул потоки R2D2, і весь набір специфічних фіч під'єднується за допомогою опціональних фіч. Тобто під час компіляції, якщо нам необхідна фіча бекапа SQLite, чи там трасування, підтримка лімітів, функцій, то необхідно включити під час компіляції за допомогою фіч. Наступним популярним бібліотекою є Rust Postgres, яка імплементує взаємодію з базою на рівні на чистому Rust, тобто тільки Postgres, само собою. Можливість працювати асинхронно за допомогою Tokio Postgres. Є вибір, чи то нативний TLS використовувати, чи OpenSSL. Немає ніяких query-білдерів в даній бібліотеці. Також можна під'єднати пул потоків за допомогою пул Postgres. І немає перевірок під час компіляції і трасування. Тобто дана бібліотека – хороший варіант рішення, якщо вам не треба тягнути з собою багато залежностей, легку взяти бібліотеку, швидку для написання запитів і інтеграції з базою даних. Наступним представником популярним є Tiberius, який підтримує тільки Microsoft SQL, найкраще імплементує протокол TDS, тобто на чистому Rust написаний. Найбільше фіч підтримує для специфічних до Microsoft SQL, тобто іменовані пайпи, Trusted Connection, Azure. Можливо писати асинхронно код. Немає query-білдерів, можливо під'єднати connection pool, тобто BB8, EMIO-DBC, DEDPUCH. Можливість вибрати криптографію, чи то буде нативний TLS, чи Rust TLS, чи OpenSSL. І запускається на будь-якій з платформ, тобто чи Windows, Linux, macOS. Якщо ви працюєте з Microsoft SQL, то Tiberius буде якби найкращим вибором, тому що найширша підтримка всіх специфічних фіч Microsoft SQL. Наступним представником даного рівня є SQLX. Вже підтримує не одну базу даних, а множину, тобто ми можемо вибрати Postgres, MySQL чи Microsoft SQL. Імплементує роботу з базою даних на чистому Rust, від Zero Unsafe Code з філософією, асинхронна бібліотека. Є із особливостей те, що є можливість використовувати макрос-query, який перевіряє запити під час компіляції. Тобто нам необхідне підключення до реальної бази з реальними таблицями, і під час компіляції макрос під'єднається до бази даних і порівняє типи. Також є можливість виконувати динамічні запити. Також ми можемо написати міграцію вже в даному варіанті бібліотеки, вбудовані міграції, і режим офлайн. Тобто, якщо ми, наприклад, не хочемо весь час під час компіляції або на CI згенерувати якийсь еталон всіх запитів, перевірки типів, ми можемо виконати SQLX Prepare,
Cargo Prepare, він згенерує нам еталонний знімок бази в файл. І далі всі при компіляції в режимі офлайн ми будемо порівнювати з цим еталоном в файлі. Є вибір, звичайно, чи нативний TLS використовується, чи Rust TLS, збудований connection pool. І, тобто, дана бібліотека – чудове рішення, якщо вам необхідно працювати з різними базами, або MySQL, тобто асинхронно, якщо необхідна перевірка на етапі компіляції, то SQLX – дуже потужна бібліотека, яку можна використовувати. Наступний представник – це бібліотека CQuery. Її необхідно виділити, тому що вона не імплементує інтерфейси про взаємодії з базами даних, на принципі connection, парсинг результатів, виконання запитів. Це будівник. Тобто, якщо в минулих бібліотеках у нас ми писали на чистому SQL, так, а ми хочемо інкапсулювати або абстрагуватися від написання на чистому SQL, ми можемо використати CQuery. Тобто вона імплементує свій DSL, за допомогою якого ми можемо описувати запити, генерувати як рядок, так, і виконувати в нашій бібліотеці. Тобто потужний функціонал, можна написати condition, expression. Також є приклади інтеграції з SQLX, з тим же самим Postgres чи REST-SQLite. Також CQuery використовується в наступному проєкті, який ми розглянемо. На рівні Object Relation Mapping існує декілька бібліотек, але основні два популярні бібліотеки, дві популярні – це CRM чи то Diesel. Diesel більш має вже солідну історію, CRM – це більш така свіжа, нова бібліотека, але і так обидві вони є ORM, Schema First, але мають велику різницю в підходах. Перше – це те, що Diesel використовує біндінги під капотом, тобто стічні бібліотеки, інтерфейси, тоді як CRM під капотом використовує SQLX, тобто імплементований протокол на чистому Rust. Також парадигма програмування. В Diesel виконуються перевірки на етапі компіляції, тобто статично. CRM збирає запити динамічно, тобто немає ніяких статичних перевірок. Також Diesel підтримує тільки синхронний рантайм, тоді як CRM працює в асинхронному режимі. Звичайно, є Diesel Async, який вже відрелізився, тобто, і, в принципі, Diesel Async не заміняє сам по собі Diesel, тільки розширяє його, розширяє в плані, прокидує всі інтерфейси, які працюють з input-output в режимі асинхронному. Також Diesel Async під капотом вже використовує не біндінги, а бібліотеки, написані на чистому Rust, тобто Tokio Postgres чи бібліотеку по роботі з MySQL. Connection пули, тобто CRM в цьому плані використовує SQLX готовий, так як і інтеграцію з базами даних. Diesel можна під'єднати через R2-D2. Особливості є те, що Diesel дозволяє нам написати кастомні бекенди. Тобто, якщо наразі Diesel не підтримує якусь базу даних, а нам необхідно її використати в проєкті, то можна розширити через написання свого кастомного бекенду. В CRM в цьому плані закрита система, тобто ми використовуємо те, що є. Неможливо породити там тисячі бекендів, тобто full-featured solution. Також особливості є міграції. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, в Diesel вам необхідно буде писати міграції на чистому SQL, а в коді ви будете використовувати DSL. Тоді як CRM використовує як DSL для написання коду, так і для написання міграції. Тестування. CRM підтримує стандартний підхід і можливість генерувати моки. Тоді як в Diesel є багато підходів, і особливості є тест транзакшн.
Тобто можна використати даний підхід, коли нам необхідно виконати якісь запити в базі, перевірку, і в кінці rollback, щоб не змінити стан бази. Документація в обох проєктах чудова документація, тобто можна знайти приклади, як від спочатку, від запуску проєкту, підключення міграції, написання зв'язків, різних запитів, тобто чудова документація як в Дізелі, так і в CRM. Звичайно, дві ORM використовують DSL, тобто якщо нам необхідно буде писати на ми абстрагуємося, але проблема з reusability. Тобто, якщо ми, наприклад, захочемо перемігрувати з дізеля чи на CRM, то необхідно буде переписати всі запити, так як вони не взаємозаміняємі. Що ще б хотілося виділити, так це додаткові фічі. Так як CRM позиціонує себе як готове рішення для бекендів, то ми отримуємо одразу пагінацію і можливість описати складні зв'язки, такі як багато до багатьох, там стрімінг результатів, функція агрегації, кастомні джойни і інше. Також бойлерплейти присутні в CRM, тобто бойлерплейти написання бекендів, зразу інтеграція з бекендом. Чи то є Rocket, чи то є Poem, чи інші варіанти бекендів. В Diesel є теж приклади бойлерплейтів, але як від ком'юніті. І так, CRM, хотів ще виділити CRM тим, що дійсно дуже багато корисних і фіч, які вже є, і можна використовувати. Це опис зв'язків, що надалі допомагає нам збудувати складні запити. Можна написати conditional expression, функції агрегації, або кастомні джойни під запити, тобто написати свою кастомну актив модель і виконати навіть чистий SQL-запит. Тобто буває така ситуація, коли написання на DSL настільки ускладнює процес, або нам необхідно оптимізувати цей запит, приходиться використовувати чистий SQL. І так, що ж завжди виникає питання, що ж мені використати на моєму проєкті, так? Чи то взяти ORM, чи все-таки абстракцію на рівні Connection Request Result. Звичайно, ORM абстрагує нас від специфіки баз даних, тобто ми пишемо на своє DSL, а в базовому абстракції ми використовуємо SQL. Тобто, і також архітектура. Тобто це, якщо ми, наприклад, в залежності від архітектури, якщо у нас, наприклад, ORM ми використовуємо, це моделецентрична архітектура, тобто ми зав'язуємося на модельки. Тоді, як в базовій абстракції, ми більш гнучкі, тобто можна як використати там в різних видах архітектур. Також з ORM ми отримуємо додатковий набір фіч, тобто пагінації, швидке написання запитів, і нам не потрібно там під'єднувати додаткові бібліотеки чи писати це все з нуля. Звичайно, проблема з reusability. Тобто ORM ми не зможемо, наприклад, перепригнути з ORM на базовий рівень абстракції або перевикористати іншу ORM. Це буде проблемою. Тоді як базові абстракції ми просто можемо перенести, в принципі, чисті SQL запити. І так, що ще з особливості, це, звичайно, написання менше коду. Тобто на ORM для того нам необхідно, щоб менше писати коду і отримати як найшвидший результат. Звичайно, в ORM складність, тому що нам необхідно буде спочатку, щоб отримати настільки швидкі написання коду, описати всі зв'язки. Тобто, чи це foreign key, чи це primary key, які зв'язки, з якими базами, які типи. Тобто це на нас. З приводу security, то, звичайно, якщо ми будемо писати чисті SQL-запити, то є можливість SQL-інжекції, тобто це рядок, і можна поекспериментувати з якимись специфічними ставками, зробити біду в базі. Також
перформанс. Звичайно, чим нижчий рівень абстракції, так налаштування ми отримуємо більшу продуктивність, швидкість відпрацювання запитів і самої роботи з бібліотекою. Тоді як ORM, звичайно, це додаткове налаштування, яке забирає свій час. Час компіляції. Це так як, в принципі, раз під час компіляції у нас перевіряє багато всього на плані ссылок, так, посилань, то, в принципі, бібліотеки також унаслідували дану філософію. Наприклад, SQLX в режимі, коли ми використовуємо макросквері, так, виконує запити в базу. Тобто ми перевіряє типи, Дізель в своєму також під час компіляції розгортає типи і виконує багато роботи. Тому ми зробили наступний експеримент. Тобто ви зробили проєкт зі 100 таблицями і 100 запитами, простими select, і 1000 таблиць, там дуже великий, наприклад, проєкт, і 1000 запитів з селектами. Подивилися, як же ж кожна бібліотека збільшує час компіляції. Як видно, що Rust Postgres на самому справі не збільшує час компіляції, тому що, в принципі, бібліотека мінімалістична і не виконує якісь додаткових дій під час компіляції. SQLX на другий рядок offline preparation, це означає те, що ми згенерували еталон, серіалізували, тобто еталон з нашої бази на диск. Чисто генерація еталону стану бази і наших запитів. Тобто там це займе якийсь час, так? Потім SQLX, третій рядок в режимі офлайн. Це режим, коли ми не під'єднуємося до бази даних, а порівнюємо наші запити з еталоном. Тобто, якщо ми зараз допишемо якийсь ще один запит, то нам треба перегенерувати еталон, так як у нас його не буде. Ми зразу побачимо помилку або якийсь там рядок іншого типу, колонка іншого типу використалась. Це все буде видно під час компіляції. SQLX, четвертий етап, це під час онлайну. Видно, що не найбагато довше виконується онлайн режим, але це чисто специфіка того, що тест проходив на одній машині. Тобто читати з диску на тій же ж машині, чи виконувати запис на тій же ж машині буде плюс-мінус однаково. Дізель, як видно, що швидко, в принципі, швидше відпрацьовує при 100 запитах і 100 таблицях, але при 1000 зі своєю комплексною вкладеністю типів з'їдає всю пам'ять оперативну і просто неможливо було дочекатися, і, тобто не компілюється навіть. CORM, в принципі, так як виконує всі запити під час роботи програми, видно, що набагато швидше відпрацьовує, чим SQLX в режимі перевірки. Тобто за 1 хвилину 1000 таблиць, 1000 запитів, це набагато швидше буде, чим на той же самий SQLX. Якщо повернутися і ще раз звернути увагу на архітектуру. Так, ORM – це таки моделецентрична архітектура, і, наприклад, якщо у нас якась vertical layered архітектура чи MVC, в принципі, ми беремо і використовуємо ремки, вони, в принципі, зручні і створені для цього. Якщо у нас буде архітектура якась в режимі порт-індакторів, тобто хексагональна, коли entity розв'язані від дата-сорса, то використати ORM буде, в принципі, складно, можливо, навіть неможливо. І так, тобто, всі вже чули, що, в принципі, Rust дозволяє написати безпечний код without memory leak, так, без проблем з пам'яттю, так, і дуже швидкий. І так, як написані протоколи інтеграції з базами на Rust, ми отримуємо це під капотом одразу. Існує вже набір багатьох підходів і бібліотек. Тобто ми можемо використати як ORM в різних режимах, тобто статичною перевіркою, динамічною, чи, наприклад, ми можемо використати ті ж самі настройки, як SQLX, чи Tiberius, чи Rust Postgres. Production ready, тобто бібліотеки вже готові і використовуються в багатьох проєктах.
Звичайно, треба звернути на час компіляції, і буває так, що, звичайно, якісь специфічні екзотичні фічі або останні фічі не підтримуються в бібліотеках. Тобто, якщо ви там потрібно або почекати час, або імплементувати. Чудова документація, тобто, що в CRM, що Diesel, що SQLX присутні приклади, як запустити, мануали, тобто від початку до кінця, як працювати з проектом. І екосистема розвивається. Тобто ми бачимо, що виходять нові бібліотеки, нові підходи, і на прикладі того ж, і не тільки і на прикладі SQLX ми бачимо, наскільки росте використання щоденне наших бібліотек, написаних на Rust. Тобто, якщо ми починали в цьому кварталі з 15 тисяч скачування щоденних на SQLX, то наразі це вже 20 тисяч, тобто ріст зросло на 30%. І це не тільки всі SQLX. Так, якщо ми поглянемо TORM, чи Rust Postgres, чи Diesel, всі проекти, в принципі, на щоденне скачування зросло, і це або мінімально 30%, чи вдвічі навіть. Якщо у вас ще, і ви вагаєтесь, чи необхідно на мені використовувати, починати працювати з Rust і з базами, то це, я думаю, найкращий час, щоб вже починати робити проекти на Rust. Я залишу посилання на презентацію, також на проект, який вимірює час компіляції, і лінк на свій GitHub та LinkedIn. Дякую всім за увагу. Павло, я не чую тебе. Так, ми готові до запитань. Нову якусь магію зробити. Тепер ти чуєш мене? Так. Чуєш? Так, дякую, Максим. В нас є трохи часу до запитань перед тим, як ми маємо сказати, що хто захоче, може доєднатися до іншої доповіді. Ой, тут нове питання налайкали. Давай з нього і почнемо. За допомогою якого крейту можна створювати тестову базу даних, яка буде створюватись під час старту тестів та видалятись після завершення? Звичайно, таке широке питання, бо не зрозуміли, яку саме базу даних. Да? Мабуть, для кожного класу бази даних воно різне, але можете знаєш щось. Так, я зрозумів питання. Тобто в якийсь preparation, так, коли нам необхідно, наприклад, для тестів, так, зручно створити базу, там, виконати міграції, там, і потім про саме креатив я не чув, але є готові рішення, наприклад, в тому ж самому CRM, так, ми можемо використати, тобто, якісь налаштування, тобто create, або SQLX create database, так, і також можна потім провести всі міграції і наповнити якимись там даними, але саме крейта готового я не скажу зараз. Окей. Так. Наступне питання. Async Diesel – це щось більше, ніж async обгортка над синхронними функціями дізеля? Чи дає вона фактичний перформанс-буст? Так, зрозумів. Це все-таки більше, ніж налаштування над обгортка просто на синхронно, так, тому що, в принципі, вже бекенд змінений, так, ми не використовуємо вже біндінги ті сішні, так, і перформанс, все залежить від ситуації, да, наскільки запити ми використовуємо, тобто це
перформанс асинхронний чи синхронний, це залежить від використання. Тобто, чи ми багато інтеракшн у нас input є, чи у нас складні більш запити. Тобто, і на як ми побудували нашу архітектуру. Це depends, тобто складно так. А можеш трохи більше розказати? Тобто на складних запитах краще працює синхронний код чи навпаки? Так, звичайно, ми можемо краще, якщо будуть на складні запити, де ми будемо довго блокуватись, так, то краще, напевно, завернути якийсь синхронний код, якийсь свій там потік, чи ще якийсь варіант використати, тому що щоб менше блокувати чергу. Тобто основна ідея така. Окей. У мові Java існує загальний драйвер для всіх типів баз даних JDBC. Чому в Rust не реалізовано єдиного драйвера для всіх типів даних? Так, Дуже філософське також питання. Так, чудове питання, до речі. Так, ви в Rust, до речі, задавались даним питанням, і навіть є спроба написання свого драйверу, називається якось там Rust Database RDBC, чи щось типу такого. От, і в принципі цей проект існує, так, він теж, але не знайшов такої популярності. Тобто, якби є там проблеми, і це немає, тобто драйвера. А ти можеш приблизно розказати, які проблеми? Ну, дивіться, там є основні проблеми в тому, що підтримка різних баз даних, тобто і там рядково орієнтовані результати чи орієнтовані на колонки. В принципі, можливість працювати в багатопоточності. Даний проєкт RDBC, так, який намагався зробити дану абстракцію, так зупинився на тому, що вони, в принципі, абстракцію дали. Типу, ми можемо, в принципі, використати ті трейти, але не подала проблему в того, що там виконання в багатопоточному режимі працювати, чи підтримувати там, наприклад, колонки орієнтовані результати. Приблизно зрозуміло. Зараз я маю сказати, що наступний доповідач вже готовий виступати. Він почне через 3 хвилини. Хто хоче, може залишатись тут з нами. Ми з Максимом ще якийсь час тут будемо, поки є питання. А хто хоче, може переключатись на наступну доповідь. Доповідь буде від Люка Пальмієрі «Reasoning about Rust and Introduction to Rust Docs JSON Format». Тому так, вирішуйте, що вам більше подобається, а ми далі продовжуємо. Так, щоб я не збився. Rust – надзвичайно безпечна мова програмування. Чому не існує захищеної бази даних Production Ready, написаної на Rust? Ще більш філософське питання. Так, звичайно. Ну, можу сказати тільки те, що наразі багато є проєктів, які пишуть бази даних на Rust. Можливо, це не тільки реляційні, а також там мілісерч, наскільки я пам'ятаю, типу графові бази даних, чи там які працюють NoSQL, наприклад, Key-value бази написані на Rust. Тобто, так, вони є. Тобто, це проблема того, що не будемо ми переписувати все з нуля. Так, звичайно, є вже готові рішення, швидкі, тобто їх треба брати і використовувати. Так, але існують вже проекти, які написані на Rust, і багато, в принципі, мені здається, що цей філд буде розвиватися. Так, я хочу доповнити, що тут ключове слово, мабуть, production ready. І production ready баз даних немає просто тому, що Rust дуже молодий, тобто ще не пройшло достатньо часу, бо бази даних виростають десятками років, насправді. Так, наступне питання. На жаль, при всій популярності SQLX в ній достатньо фіч, наприклад, недостатньо фіч, наприклад, відсутні binding arrays. І тому, щоб біндити значення для стейтменту типу in var1, var2, var3, потрібно біндити кожне значення руками. Чи є якісь більш стабільні full-featured аналоги для роботи з pure SQL запитами?
Ну, тобто, в даному випадку тоді треба подивитися в сторону або дізеля Сінка, так, якщо, звичайно, не хочеться переходити на рівень ORM, так, чи CORM, тоді можна спробувати Postgres, Tokyo Postgres, в принципі, щоб вирішити дану проблему. Окей, зрозуміло. Тут ретранслюють питання з чату. Максиме, чим CORM була незручна для вас? CORM незручна. Ну, добре, зрозумів. Ну, звичайно, CORM, перша незручність, напевно, незручна тим, що необхідно писати складні дуже міграції. Тобто ми якби працюємо з однією тією ж DSL, так, там всі квері, як написати, замапити всі ключі, але це багато синтаксичного сахару. Тобто міграція доволі така громістка виходить. Угу. Окей. У нас ще залишилось 4 питання. Я хотів би сказати, що після того, як ми ці питання розглянемо, я думаю, що ми спробуємо запустити людей голосом, поспілкуватися, якщо в когось буде бажання. Тут зараз нас ще слухає майже 30 людей, тому є великий шанс на це. Наступне питання: з яких процесів складається compile time та чому стільки часу займає? Це, мабуть, там, де в тебе порівняння було між різними бібліотеками. Так, звичайно. Так, ну, звичайно, що, в принципі, якби спочатку аналізатор проходить, а потім коли розвертаються макроси, виконується якраз перевірка на етапі компіляції. І це в прикладі SQLX, так, а на прикладі дізеля це коли ми там дженерики розвертаємо. І тобто весь цей час, який ми працюємо з макросами чи тими ж дженериками, якраз і віднімає у нас так розробників дізель чи SQLX. І це все ж більше час компіляції расту, так? Бо запустити 1000 квері для SQLX не має бути там 11 хвилин, правильно ж? Так, звичайно, це не виконання. Дивіться, цей приклад, це без запитів самих виконання. Це просто збірка проєкту, отримання бінарний код. Тобто, правильно, запити там виконуються в preparation stage, да? Правильно? Так, під час, тобто запити, як самі наразі під час компіляції не виконуються. Вони типу аналізуються. Ну, я маю на увазі. Да, ми ж маємо SQLX ж звертається до бази даних, Так. щоб він зробив типу prepare statement, щоб дізнатися, які там типи. Угу. Так, це окрема типу команда, яка не компілює проєкт, а генерує просто еталон. Так, тобто в нашому випадку це все типу повільність раста, так? Ну, виходить, не зовсім повільність расту, тому що якщо ми під'єднуємось на етапі компіляції до бази, так, і в онлайні, тобто під час виконуємо перевірку типів, так, то це вже більше специфіка макросів. Мені так здається. Тобто повільність расту, скоріше всього, можливо, в дізелі, так, тому що дізель там на етапі компіляції розгортається, то у SQLX, скоріше всього, це просто специфіка самого SQLX і перевірок під час компіляції. Тобто ти вважаєш, що можна покращити цей час? Покращити час, ну, в плані SQLX я сумніваюся, що там дуже набагато швидше можна покращити. А от, тобто це все залежить від підключення, можливо, там в багатьох потоках запускати ці розгортання. Тобто, можливо, так. Угу. В багатьох потоках, до речі, для цього, мабуть, потрібно розбивати свій проєкт на різні крейти, да, щоб кожен крейт окремо робив. Ну так. Можливо, зробити там по entities. Ну так.
Так, наступне питання. Чи чули ви щось про Prisma ORM? Це ORM для Node.js, але там ядро написане на Rust і клієнт на Rust. Так, чув, звичайно. Тобто Prisma ORM, вона якраз Prisma розробляє Tiberius, так? Тобто це як один із проєктів Prisma. Ось, і так, чув, що існує написаний бекенд на Rust, і це, в принципі, все, що я знаю. Тобто, і доволі крута робота в плані того, що ми Brinks Microsoft SQL з Rust. Все-таки як я починав працювати, так, у мене був 2017 року проєкт в основному ми працювали Microsoft SQL, так, і перейти на Rust було складно, тому що, в принципі, не існувало нормальних бібліотек, так, якими ми могли під'єднатися і працювати з Microsoft. От. Тому з часом, кожен рік, коли я весь час поглядував на ці бібліотеки, в 2021 році, коли спробував Tiberius, то, звичайно, було швидко, круто, і це дуже крута робота, в принципі, імплементувати TDS протокол на такому рівні. Наступне питання: якщо час розробки цінується більше, ніж перформанс, яка бібліотека найкраще підходить? Тоді б я обрав, напевно, CORM, тому що, в плані того, що ви один раз вивчаєте специфіку DSL, там CRM, але далі, в принципі, ідеальне рішення для написання бекенді інтеграції з базами даних. Тут, до речі, таке питання з підковиркою, тому що ось це там, де час компіляції SQLX і час компіляції дізеля, це фактично теж з однієї сторони це перформанс, да, типу компіляції, з іншої сторони це типу час розробки, да, так чи Так. інакше. Так. Окей. Чи можете порадити літературу та бібліотеки для новачків? Як для новачків, я б все-таки порадив, наприклад, скористатися високорівневою, хоча це здається, навіщо одразу все брати, так? Але, в принципі, я б звернув увагу на CORM, так як описані не тільки приклади, так, як виконати там якісь реквести, а також філософія, архітектура пояснена проєкту, навіщо ми використовуємо синхронні бібліотеки, що це для нас дає чи не дає там. Тобто документація дуже на високому рівні, це як, можна сказати, як книга. Ви можете брати, читати і розбиратися, як працювати з базами даних на Rust. Тому для новачків буде чудове рішення. А щодо літератури, ти читав? Для літератури, на Расті я так і не бачив, щоб було якісь книги там написані, що саме на Расті працювати. Так? Тобто можна взяти якісь Можливо, готові... мається на увазі типу літературу по базам даних. По базам даних, то так не скажу. Тобто є якісь цікаві книги, тобто основні популярні взяти, там буде багато всього написано. Окей, я теж насправді завжди затрудняюся рекомендувати літературу, тому що я вивчаю все типу в режимі реал-тайм, а коли вже виходить книжка, зазвичай вона застаріла. Тому я рідко читаю книжки про програмування. І останнє питання в нас в списку, здається, це чи вирішив вже хтось питання передати у функцію impl SQLX Executor та заюзати його більше, ніж одного разу? Так, дивіться, просто це, я думаю, теж питання з підвохом, тому що, в принципі, Rust нас убезпечує від помилок, тобто, якщо передати там посилання в різні потоки, так, і так як ми передаємо екзекютори, ми відпускаємо це в асинхронний режим, тобто це треба або врапити, якщо ми хочемо працювати з різними потоками, або врапити це в якийсь Atomic Reference Counter, або в Mutex і працювати з ним, тобто віддавати в тому чи іншому випадку. Але щоб
Тобто ми не можемо передати референс і різні потоки. Тобто це якби undefined behavior. І скоріше за все мається на увазі не в різні потоки. Просто коли ти функцію передаєш impl executor, це ж не референс, та, не екзекютор, це прям, ну, типу, об'єкт, який ти, якщо передаєш там з функції А в функцію Б, а потім хочеш заюзати в цій же функції А, ну, типу, ще якісь квері після виклику функції Б, то в тебе, типу, виходить, що це значення, воно, ну, типу, move і в виклику функції B вийшов, розумієш? Тому, типу, Ну, розумію. Тобто, можливо спробувати заврапити в якийсь об'єкт синхронізації, тобто і передавати їх ну, між так, функціями. виходить просто, що в тебе функції мають не на будь-який impl executor приймати на вхід, а якийсь там arc executor або щось таке, або, я не знаю, arc mutex, мабуть, потрібен, да? Я не пам'ятаю, як там SQLX. Тобто тільки так поки що, мабуть. Добре, всі запитання в нас залишились. Всі, хто залишились в кімнаті, можуть спробувати підняти руку. Це кнопочка у вас має бути знизу, там десь біля реакції, або може в реакціях. Якщо ми побачимо підняту руку, то я зможу дати мікрофон. Поки я не бачу піднятих рук. Ну, якщо немає піднятих рук, якщо ти можеш, поки люди думають щось ще розказати. В принципі, ну, я б хотів просто звернути ще раз увагу, що з кожним роком, так, і екосистема якби набирає тільки обертів. Тобто це так як мова сама по собі молода, раз, ну, як відносно, так, C++, і C, наприклад, чи інших, то, в принципі, так, проєктів все більше використання, і навіть якщо зараз чи рік тому якісь були проблеми виникли, то не треба боятися, можна ще раз спробувати і перевірити підходи. Тобто багато бібліотек класних дійсно. Ну, добре, дякую. Я не бачу рук. Бачу руку. Окей. Allow to talk. Сергій, ви можете говорити. Привіт ще раз. Насправді про екзекютор це питання з підвохом було. Так, це дійсно велика проблема SQLX, яку вже не можуть вирішити пару років. І людина, яка вирішить це, закриє дуже багато issues відразу. Так що, хто може, спробуйте. Ми, до речі, в HDB, мені здається, що більш-менш вирішуємо цю проблему таким чином, що в нас основна штука, якою ти користуєшся для виконання квері, вона це connection pool, тому в нього тобі не потрібен mutable reference на connection pool. Так? Ти можеш квері зробити на immutable reference, тому ти можеш передати референс на екзекютор, і ти можеш такі штуки робити. Єдине, що в чому проблема з такою штукою, в тому, що коли в тебе є транзакція, ось на транзакцію тобі потрібен mutable reference, і тому в тебе функції, які приймають екзекютор з транзакції, функції, які приймають типу не транзакційний екзекютор, вони різні. Саме так, ти правий, тому що якщо в тебе функція точно працює або з пулом, або з транзакцією, то там, в принципі, це обходиться. Тобто передається точно тип. А от якщо тобі потрібно зробити універсально, тобто заюзати generic, то generic там, не знаю, чи то by design в SQLX, чи щось в Rust не так, але там з тим велика проблема. По ідеї, це для Rust достатньо велика проблема. Типу, або тобі потрібно дозволити це як, ну, типу, виконувати квері на non-mutable
instances, ну, типу, зробити всередині якийсь mutex або rvlock, або щось таке, або, ну, або так. Можна, можливо, спробувати засунути в бокс, а потім робити даункаст до транзакції чи до пула, як з варіантів. Знову ж таки, проблема в тому, що ми хочемо, щоб транзакція була, типу, mutable reference, щоб, ну, типу, щоб її не можна було з двох тредів використовувати, да, або щось таке. Тому, типу, так, ми можемо зробити транзакцію, ну, типу, щоб працювала по immutable reference, але це для інших use cases не дуже прикольно. Така історія. Так, а в тебе рука все ще піднята, бо вона не опускається. Ну що, якщо більше рук в нас немає, можемо, мабуть, завершувати. Всім дякую. Дякую, всім Макс. дякую. Так, Що всім був з дякую. нами. Дякую всім, хто прийшов і дослухав нас до кінця. Тим, хто не дослухав, вони не почують, але теж дякую. Побачимось на наступних токах. Дякую, всім пока.